У Чернівцях безкоштовно встановлять майже 10 тисяч сучасних електролічильників побутовим споживачам. Роботи здійснюють відповідно до інвестпрограми 2022 і завершити їх планують до кінця року. Мова йде про тарифні електролічильники, тобто кількість кіловат-годин, спожитих за нічним тарифом, обліковується двічі дешевше. Крім того, прилади з автоматизованою системою забезпечують дистанційне щитування та передачу погодинних результатів вимірювання змітками часу, що мінімізує контакти мешканців з контролерами. Тож працівники обленерго просять чернівчан не перешкоджати і надати вільний доступ до електролічильників у домогосподарствах для здійснення монтажних робіт. Дізнатися, за якими адресами споживачі отримують сучасні прилади обліку, можна на сайті Чернівці обленерго.